Урочу тепло і гостинно зустріли екіпаж одного з учасників міжнародних україно-американських навчань «Сібриз-2019» від американської сторони, представники українських військово-морських сил. І така зустріч була не випадковою. Адже саме 4 липня Сполучені Штати Америки відзначають найбільш улюблене і вагоме свято своєї країни – День Незалежності. На всіх навчаннях підтримуємо дуже дружні стосунки з американськими партнерами нашими, які нам дуже допомагають і ресурсно, і передають ті знання, які в них є. І тому командувачам було прийнято рішення, щоб якось привітати їх цим днем, тому що це дійсно важливий день в історії їхньої країни. І тому було вирішено зробити такий невеличкий флешмоб, який при приході американського корабля ми тут силами нашого центру військово-музичного мистецтва. Привітання у нас зранку. Ми відправили всім підрозділам, які представляють Сполучені Штати Америки зараз в Україні, привітання. Ми на ранковому брифінгу на вході навчання адмірал Нейшпапа привітав американських колег. Звісно, що першим музичним твором, який виконали артисти Центру військово-музичного мистецтва, був державний гімн Сполучених Штатів Америки. Українські військові композиції також лунали на причалі під час імпровізованого концерту. Не обійшлося і без музичних сюрпризів. Підготували для них як виступ дефіле з балетом, так і деякі окремі номери. В тому числі подарунок буде їм дуже інтересно і цікаво, я думаю. Ми зробили їх марш Військово-морських сил Америки і зробили також марш, американський марш «Вашингтон-Пост». Екіпаж американського ракетного есмінця «Карні» був розчулений таким теплим прийомом. Ми дуже раді бути тут, особливо у наше свято. Це наш другий прихід за останній тиждень. Нам дуже приємно бути у вашому красивому та гарному українському місті. Дякуємо за святкову зустріч. Завдяки подібним заходам міцніше урізноманітнюється не лише міжнародне військово-морське співробітництво, а й дружба між нашими країнами.